Ми зараз на Майдані Незалежності. Зараз йде боротьба української нації з цим бандитським режимом, з режимом Януковича. Ми відстоюємо свої права жити в нормальній країні. Ми вийшли сюди, вийшли, ми не боїмося холоду, ми хочемо жити в своїй державі. Державу, за яку боролися наші предки. Зараз Україна стала політичною ареною, міжнародною політичною ареною. На нас звертають увагу дуже багато. Я дуже тішний і радуюся тим, що нас підтримує Грузія, наш братній народ. У 2008 році Україна підтримала Грузію. Ми знаємо, що це агресія Росії. І ми будемо стояти до кінця. Ми витримаємо, ми переможемо. Україна і Грузія будуть в одній спільноті. У спільноті європейських народів, великій, вільній і дружній сім'ї. Слава Україні! Слава Грузії! У нас відбувається на Майдані, я думаю, не тільки наша велика мечта. Це було те ж саме і в Грузії. Ми також болезненно переживали, коли у вас вирішили навести порядок. Русські, я не скажу, тому що вони по-українськи зазіхнули. Інакше нічого на вашу волю, на те, що ви маєте право жити як люди, маєте право думати, жити і все остальное. Боже, саме зараз у нас відбувається. Некоторі круті вирішили, що вони схватили все. Думають, що вже народу нет, тому що наші не правять деньги не правять. Є народ. У этого народу є многолетня історія, тисячолітня історія. І я думаю, що здесь прийшли іменно ті, хто готов стати на защиту этой держави, которая називається Україна.